морквини, авокадо, тости з маслом, йогурт, фінік. Якщо стільки нам не з'їсти, під рукою Вітрум Плюс. Вітрум Плюс. Справжня турбота про імунітет. Хоч у день весілля син розслабся. Якщо хтось проти цього шлюбу, хай скаже зараз або мовчить до віку. Боже! Боже! Лікаря потрібно! Він хоче щось сказати! Може йому ручку і блокнот? Ідіот! Яку ручку? Він зараз помре! Знищений потріб, витопче зло. Така твоя робота, скільки би того зла навколо не було. Зникнути на цім шляху можна безвісті, якщо ти є нищитель нечистої совісті. А як хотілося би прокинутися там, де за смарагдовим морем золотий лиман. Та закололо його. Боже, який жах. Ще на весіллі на тусі. Вибач, будь ласка, а тепер тебе Кирило буде на кожну справу відправляти особисто, так? Ну, не дурниць. Просто батько нареченого, знайома мера і міністра МВС. Воу-воу. Кирило попросив швидше розібратися. То ми і займемося. А то ж ми нічого не розкриваємо. Ти все сказав? А тепер по справі. У вбитого знайшли документи на ім'я Гната Толочка. 28 років. Удар в горло. Детальніше розкаже Олег. Чуєш, а пам'ятаєш, як ти мріяла про отаке шикарне весілля? Скажеш таке. О, диви, до тебе букет прибіг. Як на мою думку, це дуже гарний знак. Морда! Типу сталевої голки, а? Бачиш? Кінчик торчить. Що це може бути? Після експертизи точно скажу. Але час смерті ми знаємо, і свідки у нас людей 100. Труп і 100 підозрюваних. Який гарний початок дня. Все, як я люблю. Ага, ще прибав десь людей 50. Повари, офіціанти. Коротше, ми тут надовго. Дякую, втішимо. А вбили де? Пішли, покажу. Морда, а що це ти до сих пір ще не знепритомніла? Тепер вона справжня поліцейська собака. Пішли. Я, здається, від морди понабирався талантів. Від цього моря крові зараз, мабуть, не знаю, гігнусь. Слухай, свідки кажуть, він як вийшов, щось написати хотів. Може, ім'я вбивця? Треба дізнатися, чи він гість. Чуєш, Марин, там народу до чорта. Давай їх, як в армії, всіх скопом допитаємо. Та й по всьому. Вася, не видумай, я допоможу. Можна якось
тебе з цього шолому. Реально, волоси дибом стирчать, як в розетку пальці засунула. Потерпиш. Мені твоє життя важливіше. Ну що, ти вирішила? Я пропашу. Та ні, я пас. Реально дивом пронесло, що минулого разу не дізналась про мій факап. Ну так. Сорі. Це правильно. Тобі там нема чого робити. А я піду. Слухай, може нафіг того Паша? Реально, дуже стрьомно звучить. Ну так і бабки класні. Я зможу нормально довчитись. Може, ти ще подумаєш, ну? Я тільки про це й думаю. Все буде добре. Чуєш? Ну, Дежи. Добре. Давай. Стій. Лососі, креветки, хамони. Да уж, понти діло не дешеве. Це я накосячив. Усьому, що сталося, тільки моя вина. Серйозно? Та це ж прекрасно. Пішли. Чисто сердечно напишеш, а я на обід встигну. Оці ваші хамони, знаєте, нормально так апетит наганяють. Боже, чого я такий йолоп? Ми ж хотіли по-тихому розписатися. А тут я захотів татка порадувати. Перед тим, як ніж в спину всадить. В смислі, ніж в спину всадить? Ми з Наткою їдемо до Китаю. В Китаї інновації, майбутнє. Мене на стажування запросили. Не можу я, як мій батько, все життя курячими тушками торгувати. Не погоджуюсь. В курях велика сила. Розумієте, батько просто дуже розсердиться, як дізнається про це, що ми їдемо. Тому я на весь цей пафос тільки заради нього. Я і гостей цих знаю штук 10, не більше. Не пив я так багато в житті ніколи. Розкажіть подробніше про вбитого. Той хлопець. Та я його вперше в житті бачу, я... Хто? Так в чому саме ви винні? Тому що я розмазня. Вибачте, маєте пару хвилин? У мене до вас декілька питань. То це ви з поліції. Давайте я вам премію заплачу, щоб у цього покидька якомога швидше знайшли. Мені найкращий день мого життя зіпсував. Я йому сама голову відірву. Окей. А скажіть, ви вбитого не знали? Ні. Ніколи не бачила. У вас є пара хвилин? Слухай, ну ти лох, а? Я ж тобі сказав. Повна передоплата. Потім вигружаєш 10 тонн. А ти що мені зробив? Питання краще ставити мені. Поки ще робота? Ви знали вбитого? Ні. Він взагалі з боку нареченої. Ну, по ньому ж видно. А що таке? Вам не подобається рідня невістки? Години не можна лишити без лажі. Я через таких, як ти, сина, оженити не можу. Ну, Наталя чудова дівчина. Просто цей шлюб... У її батька бізнес теж на курятині, але маленький. І він хоче з нами об'єднатися, а ми такі дрібні компанії лише поглинаємо. Слухай, ну навіщо ти мені потрібен, а? Я за тебе роблю всю твою справу, ти розумієш? Все! Все ясно. Закривай. Давай. Шкода, таке гарне свято зіпсували. Нічого. Головне, щоб у дітей все нормально склалося і в житті, і на новому місці. Вони кудись переїжджають? До Китаю. Філ отримав дуже гарну пропозицію. Толік дітям такий подарунок зробив, зняв там квартиру і квитки купив. Це поки що сюрприз. Але так. А ми поки що із сватом тут об'єднаємо бізнес і будемо разом керувати.
Не шкода дітей відпускати? У мене вся молодість пройшла в гарячих точках. Я поклявся, що моя Натуся матиме все, що захоче від життя. Ви знали би того? Ні, ніколи не бачила. Це, певно, хтось з боку Філіпа. Зрозуміло. А ви куди? Зараз всіх опитають, тіло приберуть і весілля продовжимо. А ви не забобонні? Ви ж коп. Чи скажіть, що ви у все це вірите? А настрій? Настрій? Це он до Томади питання щодо настрою. Ми готові. Поліція ж не проти. Ну, з допитом ми закінчимо і... Наталя, чи будеш ти разом з Філіпом і в горі, і в радості, і в хворобі, і в здоров'ї? Філіп, чи будеш ти з Наталею і в горі, і в радості? Нафіга тільки гостей на весілля? Поки всіх опитали, вже мозок закипає. А у мене ж феноменальна пам'ять. От зараз я не пам'ятаю, як мене звуть. Аня пробила вбитого Гната Толочку. В базі його немає, в соцмережах немає, квартиру теж, здається, винаймав. Нам повезло, що в нього були документи з собою. А свідки що? Ну, Аля, ніхто його не знає. Таке враження, що він случайно сюди забрів, тільки щоб людям весілля спортити. Зашибись. Слухай, я казав тобі, що шлюб – це смертельна небезпека. Ось тобі наочний приклад. Угу. От тільки не ясно, чому одружувався син бізнесмена, а помер стриптизер. Стриптизер? Так, він працював у клубі Crazy Cat. З чого це ти взяла? Ой, Олешка, а ще експерт-криміналіст. У нього явні ознаки на шкірі автозасмаги, а ще я знайшла в його взутті паєтки. А паєтки такі лише у трьох клубах на одежі. Нічого собі. А ще у нього на нозі слід відтертя. А тільки у клубі Crazy Cat пілон пошкоджений. Знаєш, Янчик, а звідки ти так обізнана в стрип-клубах, а? Такі деталі знаєш. Ти що, реально повірив? Боже, як тебе просто надурити? Ну, а що він тоді? Бібліотекар? Ні, він реальний стриптизер. Просто у нього був логотип на трусах. Молодець. Угу. Пробачте, клуб закритий. Ми працюємо з 7-ї. І з собачками не можна. Капітан Топтенко, Голосіївське управління поліції. Щодо вашого працівника Гната Толочку. А що сталося? З ким би можна було поспілкуватись? Друзі, колеги? Ну, в принципі, ви можете поспілкуватися з його колегою Тимуром. Правда, в нього зараз репетиція. Морда. Добре, іди гуляй. Тимур, тут з поліції прийшли запитати про Ігнасіо. А хто це? Це псевдоним Гната. Ах, ай, Бог милий. Так і що про нього питати? Ми просто працюємо разом, я взагалі про нього нічого не знаю. Угу. А де ви вчора були з 9 до 10 ранку? Тут був, на ранковій репетиції. Можете камери спостереження глянути. А в чому взагалі справа? Та вбили вашого цього Хуліо. Ігнасіо. Менше з тим. І от тому я запитую, чи були у нього з кимось тут конфлікти? Ні в кого, у нас всі конфліктні вилітають одразу. Тут собачитися не прийнято. Морда, що ти робиш? Чого? У неї дуже класно виходить. Хай залишається. Так, ви мене вибачте, мені потрібно працювати. Давай, давай. Чекайте, ми не закінчили. Закінчили. Якщо ви плануєте допитувати, обшукувати Тімо чи ще когось іншого, ви, будь ласка, давайте постанову до суду. А до цього, Валєрочка, проведи, будь ласка, на вихід. Валєрочка. Морда! Що? Це собаку мою так живуть. Ага. Морда! Артистка, пішли, кажу.
Алло, які є новини зі стріп-клубу? Слухай, цей Тімо, нашого Гната, побратим по пілону, з мною геть балакати не хоче. Ну, алібі в нього є, я камери перевірив, але він щось знає. Можна я його притисну, якщо ти не проти? Ой-ой-ой, морда в нас тепер не втрачає свідомість, коли трупи бачить, ти дозволу питаєш? Тобі не вгодиш. Вась, не треба ні на кого тиснути. Я з цим Тімо сама розберусь. Ти хоч би попередила, що вдягнешся як шкільна вчителька. Я перед тобою ніби кільцевої. Балун Гайлена. Ти ж за кермом. Нічого, драйвера визвичимо. Тобі треба розслабитись. Дякую. А хто це? Тімур, сподобався. Приват хочу. А ти не така сіромиша, як я гадала. З тобою навіть можна дружити. Ну, привіт, красуня. Ви щось хотіли? Можливо, приват? Чи ви самі розберетеся? Ні, котику. Без тебе ніяк. Ну то пішли? Пішли. Прошу. Ну що, погнали? Насправді ми хотіли не танець. Ну, танець ми теж хотіли. А поговорити. Ми з Голосіївського управління поліції. Розслідуємо вбивство вашого колеги Гната. Ясно. Сильні не впоралися, красивих прислали. Гната жорстоко вбили. Ми маємо знайти того, хто це зробив, і покарати. Ну, хіба можна відмовити прекрасним жінкам? Тим більше, що вона заплатила за танець. Ви можете не танцювати, чесно. Ні, не можу. Тут камери. Я не хочу, щоб мене штрафанули. Але розмовляти це мені не заважає. Це, звичайно, заважає мені думати, але продовжуйте, будь ласка. Що вбити тебе, Гриша? Якою людиною був Гнат? Ти нормальний пацан, але ігроман. Він в мене кімнату знімав. Заборгував за 3 місяці. Я психанув і випер його. Забрав у нього ноут. Це було десь тиждень тому. Після того я його не бачив. А ми можемо оглянути його ноут? Звичайно, забирайте, він у мене гримерці. Але, будь ласка, після танців, добре? Бо дівчата повинні бути задоволеними після вечірки. Звичайно. Диви-диви-диви, які ми раді. Надивилися на голих бугаїв та й раді. Привіт, Вася. Скучив. Що таке? Дівчата, що така несправедливість, а? Ну чого ви усміхаєтесь? Як дівчата, так стрип-клуб. Як мужики, так на сміттєвий завод, ну тобто Вася. Реально, що таке? Ви вже в метегелили, да? Бо я чую. Тихо-тихо-тихо. Якщо б'ють стриптизерку, ти поїдеш в стрип-клуб, я обіцяю тобі. Тільки мене, не Кирила. З Кирилом я сама розберусь. А, сама будеш іти. Ну що тут у нас? Хто ставить паролем свій день народження? Та всі. Всі. Ого!
З мене? Чуєш, наша наречена виявилася розбитною молодичкою. Так що давай, буди і вези до нас, допитаємо. Так, невесту Наталю. Гарний початок подорожнього життя. Вивсто на весіллі. З першої шлюбної ночі в поліцію везуть. А вони ще в прикмети не вірять. Та, це мене, це знов я. Значить, по молодій відбій. Нехай виспиться. Та, зранку її допитаємо. Те, що ви були знайомі, ми зрозуміли. Продовжуйте, будь ласка. Та не дуже ми були знайомі. Так, на одне побачення сходили. Гнат сам до мене підсів у кафе. Ми якось розговорились. Продовжуйте. Він мене покликав на побачення, я погодилась. Ми просто погуляли, поговорили. Іноді чужій людині якось легше розказати про свій бардак у голові. Бардак? А що, якісь проблеми? Розумієте, мої батьки, вони наче ідеальна пара. А от моя мати, вона дико ревнива. І вони завжди сваряться з моїм батьком. Коротше, ми про все таке говорили. Потім? Потім він почав до мене клеїтись, причому так нагло. Я одразу його відчила і пішла додому. А потім, коли я побачила його на своєму весіллі, я так офігіла. Розумію, ще й при смерті. Так, тому й нічого не сказала. Ще й Філіп. Він би ніколи б не повірив в те, що між нами нічого не було. Тоді моєму шлюбу було б кінець хоча. Моєму шлюбу і так кінець, так. Мене ж підозрюють у вбивстві. Ви збрехали слідство. Так що так, підозрюють. Так мене розчарував син. Проміняв сімейний бізнес на китайців. Потім одружився на дочці цього ідіота. Толік же думає, що партнером моїм буде. Та воробу, я бачив його три палатки. Я так розумію, ви були не проти зірвати весілля з сином. Послухайте, я бізнесмен. Ну, навіщо мені ця фігня? Досить того, що я взагалі трачу час на вас та на цього ідіота, жлоба Толіка. Я вже хочу, щоб все це скоріше закінчилось. Ну, чого ж, жлоба. Я бачу документи. Ви з Анатолієм порівну оплачували весілля. Послухайте, ну це ж не про бабки. Це про натуру, розумієте? Ну, добре. Хочете приклад? Ну, якось Толік напився. І мій іменний Паркер втопив. Ну, потім клявся, божився, що каже, я тобі подарую новий. І що? А нічого. Ясно. Та я цих ручок купити вагон можу. Так справа принципа. Давайте ближче до справи. Відпустіть Наташку. Вона нікого не вбивала. Кишка тонка. Та вона навіть нормально збрехати не може. Не те, що її батя. А у вас для вбивства кишка нормальна? Нормально. Нормально. Але навіщо? Бабло всім рулить. Так, все, мені час на охоту. Завтра Італія. Ну, добре.
давайте тут швиденько все вирішуйте. Ви серйозно думаєте, що можете мені наказувати? Ви собі не уявляєте, як багато я можу. І він каже: «Ах ти, ур!» А сину заповідаю стрінги і гантелі. А про що я казав? Про стриптизера. А, та. Про наречену. У нас на неї нічого немає. Треба відпускати. А в неї єдиний, у кого був мотив. О, а що ти з нашим вічно хворим? Диви, як розбігався, гля-гля. Та геть потний. Чуєш, Ань? Наречена жила до весілля з батьками. Перевір камери біля її будинки. Добре? Добре. Семена, ти йдуй до Тімо. Можливо, він бачив дружка свого з нареченою не один раз. Це якщо вона збрехала про єдину зустріч. У мене тільки питаннячко. А як вона могла його замочити? Хіба що в скафандрі? Ти бачиш, скільки там кров'яхи? А вона в білій сукні, жодної плями. Це щось... Це логічно. Лорік! Та ти диви. І Олег сказав, що плями були тільки на тих, хто одразу підбіг до Гната. Це, по-твоєму, пару коробочок занести? У мене вже серце стає. Та ладно тобі. Який подарунок зачекає. Слухай, може мені до Тимура? Тим паче в мене з ним вже контакт налагоджений. А давайте краще я. Заодно контакти оці повідрубаю. Щоб не ліз куди не треба. Господи. Не жінка, а Гітлер. Це про Ларису? Я ж схуд. Тебе ж у рабство продали. Так. Але то ненадовго. А от божественний борщ тепер вічно зі мною. Що? Лорен, борщ – це просто екстаз. Рецептом не ділиться, гадюка. А то прийшлося йти на крайні міри. Слухай, тебе що, жена взагалі не готує вдома? Борщ – це святе. А, ну, тільки сам. Ну, давай, хазяюшка, готуй свій борщ, а митке дурне. Вбивцю ловити. Чого ти поперся? Я що, сам фотки не покажу? Як так сильно хочеш роботи, так у нас три діла ще висить. Та хочу глянути на цього Тімо. Чим це він так Аню зацікавив? Угу. Глянь, глянь. Нам поки що безплатно. Тільки на трубу їхню не лізь. Я тебе умоляю. У мене і так нерви не к чорту. Ви хоча б попередили перед тим, як прийти. Другу репетицію зриваєте. Ага, репетицію. Можна подумати, у вас тут прям балет. Тимур! Це знов до тебе. Опер уповноважений Семен Кравченко. Вибачаю, що відриваю від роботи. Ага, від шеста відриваємо. Ото робота. Хлопці, що знову, а? Я вам все розповів. Ви Гната з кимось з них бачили? Так, з нею бачив. Вона приїжджала за Гнатом, і потім вони разом поїхали. От тобі і кохання до гроба. До речі, красива тітка, хоч і не дуже молода. Це все? Прошу. Сідайте. Я зараз принесу чай. Дякую.
Вітаю. Чому нас знову допитують? Ми вам вже все розказали. А скажіть, на що ви збрехали слідство? Шановна, що ви сміхаєтесь? Ви ж знали вбитого. Еля, це правда? Так. У нас з ним були справи. Які справи? Можна конкретніше? Наталя хороша дівчина, але не для нашого сина. Розумієте? Ну, звичайно. У вас же ж найкраще. Ну, Кеші вона теж не подобалась, але він з цим змирився. А я так не можу. А до чого тут стриптизер? Я заплатила стриптизеру для того, щоб він переспав з Наталею. Так, Філіпу було б погано, але він би знайшов собі іншу і все було б добре. Але номер не прийшов. Гнат розчарував мене, так. Але не настільки, щоб я його вбила. І до того ж, у мене є алібі. Не встиг я тебе нормальною собакою назвати, як почала тут мені хвостом крути. Як це називається? Все. І нема тобі віри. Так, пошту перевір і експертизу висновив. Слухай, Олешко, давай в двох словах. Вбили голкою, стріляли знизу до гори. Вбивця мав стояти поруч. І полюбив буби весь крові. Так, а якщо стріляли через вікно? Ні. Голка попала точно в сонну артерію. Здалека так не вистрілиш. Гаразд, буду шукати. Давай. Морда, пішли. Василь Іванович, ви не подумайте, що? Ну, Вія попала в око. А я витяг. Ну, добре, що ти витяг. А то, не дай Боже. А це ви відео дивитесь? Ага, от. А ну, дай. О, дивись. А що це наш загиблий з мамою нареченою, де ви так любенько під ручку шпацірують? Стоп, стоп, стоп. А він же мотив мутки з мамою Філіпа. Прямо тераріум однодумців. Цікаво було б послухати, що нам розкаже мама нареченої. Семене, чуєш? А притягни сюди на нас ще й маму нареченої. Ми так собі вирішили, що цікаво поговорити з усім сімейством. І з їхньою мамою. Вибач, що ганяю. Па-па. Що ти тішишся? Дивіться мені тут. Я пішов. Морда! Пішли. Я зайшла до Толі спитати, що він хоче на вечерю. Він сказав, що на роботу треба, а я ж знала, що він рване до коханки. Психанула і пішла з дому. Куди? В пекарню. Солодким стрес знімати. Там до мене і підсів Гнат. І що сказав? Сказав, що така красуня не може сидіти одна. Ми пішли в бар, випили. Ну, я йому все з п'яні розповіла. Що у чоловіка коханка і що нема доказів, щоб розлучитися і все відсудити. І він сказав, що допоможе, так? Так. Сказав, що побуде детективом. Вранці я вже шкодувала про ту п'яну розмову, хотіла йому зателефонувати, відмінити все. Але в мене навіть номера його не було. Він тільки мій взяв.
Так, стоп. Що ми маємо? Свекруху, яка хотіла підставити невістку, невістка, яка не підставилась, Ігнат, який грошей не заробив. Зате невістка розказала Гнату, що в неї дуже ревнива мати. А Гнат вийшов на мати нареченою і домовився з нею про шпіонаж за її чоловіком Анатолієм. Ну, пацану, як мінімум, треба було гроші за хату розрахуватися. Так. Гнат дістав докази зради. Нашого Анатолія його вбивати? Весь бізнес на ньому, дочка доросла. Розлучилися по те і по всьому. Який мотив? Да пофіг мотиви. Мені цікаво дізнатись, як Анатолій це зробив. Він сидів у першому ряду, коли Гнату голку в горло загнали. Та твою ж дивізію! Китайська підробка! Несторе, чуєш? Ану, скажи мені, що покійний робив перед смертю? Ручку просив щось написати. Били голкою, стріляли знизу догори. А речдок і в тебе? Так. Ну, що це за вісники апокаліпсису? Зараз буде фокус. Опа. І? Для того, щоб написати будь-що цією ручкою, треба натиснути під певним кутом. Тоді голка стріляє. І що важливо, голка точнісінько попадає в сонну артерію при зрості 1,80 м. Тобто, це не просто ручка з секретом, а це знаряддя для вбивства конкретної людини. Стоп! Це ж Паркер. Інокентію таку сват обіцяв, жлоб Толік. Треба шукати Інокентія, він зараз десь на полюванні, а завтра їде в Італію. Якщо його хочуть вбити, зроблять це сьогодні. Спишка сім-карти була десь тут. Ну і що тепер? Ну, розділимось. Далі не можна. Приватна територія. Капітан Топтенко, Голосіївське управління поліції. Хлопці, нам би на Інокентія Борисовича, га? Заборонено заважати. Здобич розлікаєте. Та він сам стане здобичю, якщо ми з ним не поговоримо. Не положено. Дозвіл на вхід у приватну територію є? Хлопці, а у вас дозвіл на носіння зброї є? Давайте ми вам організуємо невеличку непланову перевірочку, га? Толік, ти справді мене тут хочеш замочити? Та ти знаєш, скільки в лісі моєї охорони? Так? Іди, Гнат. І де вона вся, твоя охорона, а? Де вона вся? Рон, а нещасний випадок на полюванні. Та хто? Хто тобі повірив? Тобто ви давно планували вбивство? Так. Але після весілля. Що бізнес перейшов до Філіпа. А йому всі ці наші кури, магазини, да лампочки. Ясно. Через те ви і підтримували їхній переїзд до Китаю, так? Ні. Я хочу, щоб діти були щасливими. Просто курятина не робить їх щасливими. Особливо чужа. Сад би все одно мене задавив. Рано чи пізно. Я захищав своє. Через той зробили йому такий подарунок. Унікальну ручку. Нащо зразу мочити? У нього стільки людей в охороні, що у нас хлопців не вистачить. Так надійніше. А якщо знайдуть? Я фартовий. Не знайдуть.
Як ви бували свати, я то особисто бачив. А до чого тут стриптизер? Та то жінка дура зі своїми ревнощами. Замовила його шпигувати. А я із майстром зустрічався. Ігнат дізнався про ваші наміри. Такий ви вже й фартовий. А хто ти такий, хлопче? Я знаю, що ви плануєте зробити. Але я можу мовчати. І що я планую зробити? Я знаю і про свата, і про замочити. Ага. І докази є, да? Так я ж не в ментуру піду, а піду до вашого свата. Думаю, він повірить. То що, я пішов. А скільки ти хочеш? Тема. Слід, скільки ти хочеш, кажи. Так, домовимось. Ні, він небагато просив. Я міг заплатити, але все це додатковий ризик. Я його взагалі не планував. І ви, бідний, витратили на нього весь свій ідеальний план. Так, дуже шкода. Сват міг ручку взяти до руки після і за кордоном. І там би вже точно ніхто не став шукати. Але прийшлось по ходу придумати. Не бійсь. Якби я хотів тебе вбити, то явно не тут. Тобі потрібні гроші, а мені гарантії. Що підписуй? Що тут підписувати? Тут же пусто. А я також хочу тримати тебе за горло. Я напишу тут, що захочу. Ти дітей їсиш. Це моя гарантія, що ти не будеш прибігати до мене щомісяця за баблом. Та здався ти мені. Всі ви так кажете. Ну, думай, а я поки піду, гроші закажу. В мене немає стільки готівки. Ігнат сам собі написав смертний вирок. Буквально. Я хотів забрати ручку щодо вашого приїзду, але не встиг. Ну і, чесно кажучи, я не думав, що ви її розберете. Браво. Все. Пожили, розходимось. Чого це? Мій батько твого збирався вбити. Як ти зі мною будеш жити? Знаю просто, що... Наталя, Наталя, попий води, заспокойся. Заспокойся. Нам треба розлучатись. А ти її любиш? Та... Ну... Тоді розмазнею не будь, знаєш, як це бісить. Іди і заспокой дружину. Ходімо, ходімо додому, ми справимось. Привіт. Морда. Ти вже вечеряла? Ага, ще яєшні є. А що таке? О. Що таке? Ну, що таке? Що таке? Що там? Що в школі, так? Та ні. Кого відхватила? Та, ну, все нормально. Точно? Угу. Слухай, тат, а якщо люди кохають один одного, то в них обов'язково має бути спільна справа. Ого. Оце ти влупила. Оце так панч. Ну, скажу тобі так. Буває так інколи, що у людей аж три справи в розробці, а докупи вони нічого не складуть.
Але чому? Для тебе і для морди я знайшов одну спільну справу. Постав чашку. Ходи. Ходи, ходи, ходи. Опа. Ну, треба, треба. Чарівна пані. Морда, де ти є? Морда, доєднуйся до танцю. Лапи. Лапи. Ти молоді. Молоді. Лапи. Розуміти звук. Ой, молоді. Молоді. Лінії маршрутів. Хто створює правила, хто підіймає